Правоохоронці Тернополя нещодавно отримали виклик про те, що у мешканця нашого міста викрали телефон. Зловмисників було четверо. Виїхавши на місце події, було встановлено, що на основі, на ґрунті особистих неприязних відносин, які склалися між нашим потерпілим і жителем міста Львова, виник конфлікт, в результаті якого підозрюваний львів'янин разом з своїми товаришами з Тернополя спричинили тілесні ушкодження і, погрожуючи розкладним ножем, забрали мобільний телефон потерпілого. Поліцейським вдалося затримати підозрюваних. Ними виявилися троє повнолітніх тернополян, а четвертий – неповнолітній львів'янин 2002 року народження. Під час документування вказаного злочину за місцем проживання підозрюваних були проведені обшуки. За результатами обшуків було вилучено знаряддя скоєння злочину, а також були вилучені маски, в яких були одіті підозрювані, коли вони скоювали вказаний злочин. За розбій, вчинений за попередньою змовою групою осіб, їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років із конфіскацією майна. На даний час правоохоронці перевіряють, чи не причетні ці особи до інших подібних злочинів.